Набув чинності закон про часткову мобілізацію. Після підписання президентом його опублікували в парламентському виданні «Голос України». Нагадаємо, що мобілізацію проводитимуть протягом 45 діб, доукомплектують Збройні сили, Національну гвардію та інші військові формування. Це вже третій призов. Скільки саме резервістів планують залучити, наразі нам не повідомляють. Як повідомили в Генеральному штабі, мобілізація проводитиметься в усіх областях пропорційно до кількості населення. Підготовка триватиме від 15 до 30 днів, після чого бійців відправлять для виконання завдань. Сумські військові поки не готові коментувати ситуацію з призовом в нашому регіоні. Кажуть, ще не отримали оперативної інформації. Буде в мене указ президента, буде наказ міністра оборони, начальника Генерального штабу. Потім будемо розмовляти. Я не знаю, на яку тему зараз розмовляти, як і що до чого. Я не знаю, які будуть мені вказівки, які мені будуть задачі. Сумські чоловіки до нової хвилі призову ставляться неоднозначно. Заходи з посилення обороноздатності країни загалом схвалюють, але наголошують, що бійці мають бути забезпечені всім необхідним. Ну, якби знадобилося, сам би пішов би. І вважаю, що це правильне рішення. Нам пора вже об'єднуватися, згуртовуватися. Наскільки я наслышан, наших солдат і кормити особо нічим. Якби умови такі, покупають за свої гроші. Спецнаряжение, в общем-то, как мы собираемся мобилизацию делать, если у нас нету должной меры обеспечить. Якщо я не помиляюсь, там були виявлені факти корупції, да? Тобто мені б хотілося, щоб з цим боролися і більш зважали на тих людей, які хочуть йти, а не на тих, яких легше буде забрати. Пускай дають автомати, щоб було чим воювати, і щоб люди не гибли. Вони сидять, зараз тільки приймають санкції якісь, а толком нічого не роблять. От моє мнення. Президент також підписав закони, що регулюють надання відпусток для військових та гарантують мобілізованим збереження місця роботи чи навчання і соціальні пільги. Студенти і аспіранти денної форми навчання наразі призову не підлягають. Натомість збільшено граничний вік військовозобов'язаних, які числяться у запасі. Костянтин Єлішевець, Сергій Лазаренко, на часі новини.